Дніпропетровський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 11 залишили без електроенергії за борги, які накопичилися у період відсутності бюджету міста. Наразі без світла перебувають дві амбулаторії. Як вирішують проблему медики та чому Дніпрообленерго все ж опустило рубильник – далі у сюжеті. У двох амбулаторіях Дніпропетровського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 11 світла немає вже три доби. Лікарі кажуть, викручуються як можуть. Акумулятори від апаратів електрокардіограми відносять на підзарядку до сусідніх закладів або ж додому. З вакцинами складніше. Кожного ранку до амбулаторій, які залишились без електроенергії, підвозять необхідну кількість вакцин у переносних холодильниках. Проблема у нас произошла 29 марта, коли ми прийшли утром на роботу, у нас було відключено три амбулаторії світла. 5 числа, когда мы точно так же пришли на работу, уже у нас 5 апреля было отключено уже две амбулатории. Мы написали письмо на директора спродажу Дніпрообленерго Федько. Просимо продовжити термін сплати боргу за використану електричну енергію до надання коштів з міського бюджету. Также нас никто не услышал, потому что 5 числа нас опять отключили. Пані Світлана каже, борги, за які відключили світло, накопичились у період відсутності бюджету міста. Частково вплинула і зміна формату документів, деякі перейшли в електронний вигляд. Центр підпорядковується міській раді, тож медики ніяк не могли уникнути прикрого інциденту, однак змогли вийти із ситуації. Сложності, в принципі, не було. Єдине, що, звісно, не працює кабінет фізіотерапії, тому що це просто нереально при відсутності електричества. А все остальные и анализы, и электрокардиограммы снимаем. У нас рядом детский садик, спасибо, выручили с вакцинами, которые должны храниться в холодильнике, поэтому мы убрали их вовремя. Пациенты жаловались, может быть, кому-то было некомфортно? Даже некоторые, ну, когда уже говоришь, что у нас нет освещения, говорят, да. Труднощі побороли, та, власне, ситуація лікарів обурює. Адже заряджений вдома акумулятор, чи то віднесена до дитсадочка вакцина – прояв сумління кожного окремого медика. І аж ніяк не прямий обов'язок. Долг, который имеется, как бы относится к нашему лечебному учреждению, привел к тому, что были отключены структурные подразделения нашего центра, да, то есть амбулатории. Понятно, что мы, безусловно, мы нашли выход из ситуации, даже из такой, но честно вам скажу, сам факт того, что у кого-то поднялась рука вот выключить рубильник, да, опустить рубильник для лечебного учреждения, у меня просто вызывает возмущение. Представники Дніпрообленерго відповідають, що вони і так надали достатню відстрочку для погашення боргу. Адже відключити центр від мережі за несплату повинні були ще в березні. Гарантійний лист, який керівництво медзакладу надіслало до підприємства, не розглянули, адже в ньому не зазначили хоча б приблизні дати сплати боргу. Проте позиція Дніпрообленерго не влаштовує навіть представників міської ради. Гроші вже проведені, вони в казначействі з вчорашнього дня. Но Обленерго это понять не хочет. Они улыбнутся и подключат нас только тогда, когда деньги у них будут на счету. Я обращаюсь к Обленерго, господину Федько. Если вы нас слышите, пожалуйста, включите наши больницы, никогда не отключайте. Все равно бюджетные организации, медицина всегда рассчитаются, в конце концов, со своими долгами по электроэнергии. На момент підготовки сюжету світло закладу ще не підключили. Дніпрообленерго чекає оплаченого рахунку, лікарі – комфортних умов роботи, а пацієнти – безпечної та вчасної медичної допомоги. Аліна Цибульник, Дмитро Большак, новини 9 каналу.